160 навчальних закладів та 176 дитячих садочків міста з нового року не будуть підпорядковуватися районним відділам освіти. Ці підрозділи повністю ліквідують. У Дніпрі вже почалися перші звільнення, однак разом із ними і перші протести. Програма Шикуленка проти програми Погребова. Або куди поспішають чиновники? Сторони вислухала Анастасія Фесюра. У січні цього року тоді ще перший заступник міського голови Дмитро Погребов заявив, задля боротьби із корупцією та бюрократією на нижчому рівні з червня по грудень міська рада планує ліквідувати районні відділи освіти. Та пан Погребов з посади пішов, а його піврічну реформу у міській раді вирішили провести зараз і за коротший термін. У середині жовтня педагоги отримали листи щастя. Сотні людей повинні будуть звільнити свої робочі місця до початку нового року. 29 декабря мы получаем трудовую книжку и будем предоставлены сами себе. Эти все люди на сегодняшний день не услышали какого-то предложения после 29 числа, что они будут трудоустроены. Вот каждый должен примерить, что он сделал, и депутаты, которые пришли, что они сделали сейчас для того, чтобы нашим детям стало легче. Четкой программы по реорганизации образования в городе Днепропетровске она не была презентована. Я ее не увидел. Нет Бориса Филатова я ее не увидел. Я ее не увидел, нет Шикуленко. Тим часом заступник міського голови Олександр Шикуленко 22 листопада відзвітував про скорочення штату працівників освіти удвічі. Кошти, які звільнилися у міській казні, запевняє він, не пропадуть. Вони потрібні на фінансування капітальних ремонтів навчальних закладів і дитячого харчування, а також збільшення стипендій. Таким образом, по фінансовій частині ні на одну гривну не було уменшено фінансування образування. Наоборот, в бюджете 2017 года оно увеличено. То есть мы сократили практически вдвое, да, практически вдвое количество чиновников, которые сидели на образовании, получали заработную плату. Мы должны это понимать с нашего кармана. Мы хотим заменить вот тотальный контроль со стороны всевозможных органов за школами нормальным, действенным педагогическим и родительским контролем. Представники райвідділів освіти наголошують, вони не проти ліквідації, вони проти поспішного її проведення. Без продуманої програми дій та людського до них ставлення. Тож вони разом із громадськими активістами планують відстоювати програму колишнього першого заступника. Я согласна повністю з тою програмою, про яку говорив Дмитро Вадимович, я ж говорю, ми її подробно проговорили на прошлой неділі. І як общественность готова підтримати цю програму, о которой він говорив, точно так же і райони, я уверена. Ну не за два місяці ж сіяти вот эту істерику какую-то. Это совершенно непонятно. Люди, которые в декретном отпуске, ну как, что с ними делать? А, допустим, предпенсионный возраст, что с ними делать? Есть ли понимание вообще, куда этих людей девают? Мы должны четко понимать, что такое реформа и для чего мы ее делаем. Иначе уже этих реформаторов, мне кажется, у нас достаточно. Понимаете, дети живут полностью в антисанитарии, а мы сейчас убираем район. Их можно убрать, но надо же создать под это условие, чтобы их убрать. Анастасия Фесюра, Кирило Бережний, Максим Бодриченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.